Вітаю, мої дорогенькі! Вам теж не віриться, що ще два останні дні липня. І привіт, серпень! Тож маємо для вас кілька чудових новин та подій, про які вам варто знати, зустрічаючи останній місяць літа. Якщо цікаво, тоді залишайтеся з нами, бо ми починаємо вже за мить. Студії Тетя і Вані. Поїхали! У Львівському органному залі знайшли цінні фрески. Триває виставка «Живопис та скульптура». Дідьо знімає другий фільм у Львові. Скоро прем'єра стрічки «Шпигунська гра». У будинку органної та камерної музики у Львові вирішили зробити капітальний ремонт. І все для того, аби інтер'єр відповідав неймовірній музиці, що звучить в цих стінах та доповнював її. Однак, ще на початку роботи керівництво органного залу вирішило перевірити чутки, що гуляло мистецькими колами Львова. Начебто у будівлі можуть бути фрески польського художника-модерніста Яна Розена. Напрочуд їх справді знайшли у вбиральні і виявилося, що раніше у цьому приміщенні хрестили дітей. Якщо хочете глянути на дивовижні малюнки, завітайте до органного залу. Відомо, що його не закриватимуть під час ремонтних робіт. До того ж, зовсім скоро тут стартуватиме відомий фестиваль. Про всі деталі ми розповімо вам вже завтра. Скоро у Львові стартує виставка одного із найвидатніших скульпторів України – Василя Ярича та графіка Світлани Ярич «Живопис і скульптура». Цього разу митці презентують львів'янам свої нові роботи з дерева, каменю та бронзи. У його творчих роботах ви побачите дивовижні теми – інтимні портрети матері і дитя, оголені фігури в усій своїй природній красі, філософію та духовність. Натомість у її творах можна помітити розкішну кольорову гаму, виважену та довершену гармонію між усіма барвами та чудову абстрактність. Словом, на це варто глянути. Що ви зможете зробити вже від завтра до 26 серпня у галереї «Зелена канапа». Днями мегапопулярний Дідьо приїхав до Львова, однак зовсім не з концертом, а зі зйомками нового фільму «Дідьо перший раз». Чули про нього? Відомо, що головним героєм буде сам співак, а також почасти режисером та сценаристом. Нам вдалося завітати на закулісся зйомок, то що цього разу задумав артист? Дивіться у сюжеті. Дідьо в душі великий артист і наївна дитина. Все своє життя приховує один малесенький секрет, який переростає у величезну проблему. Цього разу ні найкраща мама, ні його крутий друг не зможуть йому допомогти, тому що цю делікатну справу Дідьо має вирішити перший раз і дуже обережно. Саме таким є опис до майбутнього фільму мегапопулярного артиста «Перший раз». Що саме так вразить глядачів, як передбачається співак, невідомо ані з трейлеру, ані з опису, однак відомо лише одне. Дідьо розповість про себе неочікувану правду і вже готується до наслідків. Саме ліпше відкривати історію через кіно. Кіно – це дуже велика сила. Все мене, гроші прийшли, пішли як вода, життя пройде, а фільми залишаться. Це надовго, це історія, це є то, що я люблю. Я там щось таке зробив, чесно, я навіть не знаю, хто в камеру. Я досі це скриваю, що я там вже в камері не робив. І попахує скандал. Але я був готовий до нього через те, що от я подивився, а інакше не можна. Попри те, що основний жанр стрічки – комедія, у фільмі буде і драма, і образний трагізм, і навіть романтика. Там буде дуже багато. Каже, ви здивуєтесь. Дуже цікавий фільм. Для мене він нестандартний трохи буде для людей, але дуже цікавий. Це комедія з дуже такими нотками, я попрошаю от глядача, що всі, хто би не було, всі будуть і плакати, і сміятися, переживати, і ну, буде дуже гарно. Комедія – це є жанр, так, але все ж таки є підтекст, є десь драма, тому що не просте життя, так? Є десь комедія, є десь плач, як моя мама каже, має бути правдиво, так, по-людськи. Якщо люди розуміють, то все рівно, що комедія до кінця буде. У нас є комедійний жанр, я люблю все зі сміху. Люди будуть переживати, плакати, сміятися, тому що має бути перепад напруги. Перепад настрою. Мені цікаво, люди дивляться. І динамічне кіно. І ще виявляється, я плакса шита. Плакса! Плакати я вмію. Драму зіграю першим тут. Але поки що вам ні не потрібно. Та чи буде у стрічці Дідьо перший раз чорний гумор, як це було в контрабасі? Не буде аж так, але буде дуже контрастно. Дуже контрастно. Думаю, йолки-палки, як то так? Так, а воно так і є в житті. Є церква, є дискотека. Чи нема дискотеки у нас?
церква є. В церкві ми так поводимося, на дискотеці інакше поводимося, правда? А в хаті, в дорогій, так розуваємося, в старій не розуваємося. Так? От все так, як в житті, має бути правдиво. Якщо прийдеш на дискотеці, будеш себе поводити як в церкві, то правда? Або, наприклад, в церкві будеш так, як на дискотеці. Тож неправда. Має бути правдиво. Він треба бути дуже цензурним. Цензура веде до того, що люди стають одинакові, нецікаві і скучні один одного. Має бути контраст, має бути люди виховані, невиховані, має бути чорт, ангел, тоді цікаво. Коли навіть пишеш фільм, та всі біблійські історії. Той того забив, той тому дав по чолі, то того вигнав, той до того прирівнував. Ну, має бути драматургія в житті, в кіно обов'язково. Як не дивно, вже другий фільм співак знімає без акторської та режисерської освіти. І легко в цьому зізнається. Справа в тому, що, бачите, в мене нема освіти по тому. А я навчився інакше. Я просто навчився вірити в те, що я роблю. Не просто грати, бо грати – це якось тупо для мене. Я граю зараз, давай зіграю. Та, ну, ні. Я навчився вірити максимально в те, що я роблю. І я бачу, що в кіно це набагато крутіше, ніж деколи оті всякі прийоми акторів, бо воно мішає. Це допомагає в театрі, а в кіно воно мішає. Камера знімає ближче і кожен нюанс, коли ти не віриш, вона передає, і глядачі потім не вірять. До речі, цього разу команда «Дзідзьофільм» вирішила подати документи на фінансову підтримку від держави. Проте так її і не отримала. Я перший раз на прохання Діани, нашого виконавчого продюсера, згодився здати документи, ми їх здали. Але в один момент я відчув, що не треба було того робити. Я був правий, бо Україна так мені не допомогла. Скільки я робив за свої гроші, це завжди і контрабас, половину грошей давав. А на цей попросив продюсера, свого партнера по бізнесу, Анатолія Безухова, стати продюсером. Але ви ж розумієте, що гроші треба вертати, то хто просто так грошей не дає. Я взяв на себе ту відповідальність, бо дуже хотів створити той фільм і хотів не відстати і йти вперед. А хто я для них такий? Просто вискочка, який хоче знімати кіно. За свої гроші знімає, правила не бавиться. Сам, типа, заробив. Ми всі такі бідні, нещасні, блін, він звідки гроші взяв? Просто їздив по концертах, заробляв, відкладав і за свої гроші робив. І ще саме основне, що я за гроші колись не робив це, я викидав інтернет і переживав не те, що я зароблю, а переживав, що люди скажуть. А в мене короткометражки мають по 5, по 7 мільйонів. Це успіх. Як і в попередній стрічці, Дзідзьо до нового фільму залучив найближчих людей, котрі з ним працюють і в кому він цілком впевнений. Тому для нього ця кіноробота є справжньою нагородою. Там буде Бодя Прокоп, там буде Володька з контрабанди, там будуть люди. Я в цьому фільмі хотів розраховувати на власні сили і на сили талановитих людей, про яких ніхто не знає. Бо, знаєте, той артист є сильний, який виходить на сцену і півтора години без апаратури, без мікрофона, без всякого ззаді підтримки може тримати публіку, щось говорити. А багато всіх взяти собі підтримку, то трохи нещасно. Самому треба бути сильним. В нашому фільмі і Ніна Набока знялася в короткій ролі. Звуком займається Сергій Степанський, який отримав дві нагороди «Золотої дзиги». Ніна має, я одну маю, вже чотири нагороди є. У знімальному процесі брала участь і мама Дзідзя Галина Янівна. Ну, трохи була в тому всьому процесі. Дивилася, кому дали більше їсти, кому менше. Сварилася на площадці, каже, мам, дайте ми зараз їсти. А вона всюди і там лізти, і там лізти. А чого вони тим палатку не дали? Там, ну, мама така стала трохи мамою. Вона дуже гарно знялася. Завтра ми вилітаємо до Києва і ще один день ми зробимо дубляж на студії, телефонної розмови, і мама летить до того. Очевидно, що знімати фільм – річ нелегка. І буквально на початках проблем з'являється достатньо для того, аби зневіритись у власних силах. Попри це, трапляються й неочікувані казуси, які не завжди закінчуються позитивно. Були такі перешкоди, щось не дає. Знаєте, якщо щось велике робиш, воно завжди ніколи не виходить. Щось тобі в кінці не дає, не хоче тобі, то грошей не буде хватати, то там тобі не дадуть. То розраховано допомогу держави, держава тобі дулю з маком показала, слухай, знімай сам. А це тут ще щось, тут ще щось, тут нині інцидент стався, що
замість тормозу наша актриса нажала на газ, людей не заїхала. Ну, от таке. Але до чого я веду? Що боятися не треба. Я вже був в таких варіантах, що я знаю, якщо щось не дає, значить щось буде велике. Є чудова новина і для шанувальників пісенної творчості Дідя. У майбутній стрічці буде нова пісня, яку артист планує випустити в ротацію за місяць перед прем'єрою фільму і навіть зняти на неї кліп. Нова пісня буде одна і може ще друга, тому що я зразу пропустив зараз чуть-чуть такий момент, бо ми мали супер-пупер-тур, на арену готувалися, зараз готувався ще в тур, треба майже 45 концертів. І 20 листопада великий концерт в Палаці спорту, ювілей. Ну і в першу чергу, 25 жовтня, наш перший раз. Я хочу, щоб вона вийшла на початку осені в ротацію. І я планую на неї так само зняти кліп. Це буде фільми з кадру. Я дещо дознімлю. У мене є ідея, як це зробити. Дещо дознімлю, змонтуємо. Що ж, ми чекаємо результату, а всім учасникам бажаємо терпеливості та легкого здійснення усіх задумів. Ольга Юнко, Сергій Корсун, Львів Арт. Здається, Юлік по-справжньому взявся за діджейство. Цими вихідними він відвідав кілька міст зі своїм новим сетом каверів. В тому числі завітав і в Борислав на Музарт Фест. Саме там відбулася прем'єра його нового реміксу, який вже можна почути на онлайн-платформі SoundCloud. Скоріш заходьте та слухайте новинку, а також підписуйтесь на інстаграм-сторінку Юліка, де є багато цікавих відео та фото з його подорожей українськими містами. Поки в Україні не почнуть створювати трилерів, у нас нічого не залишається, як дивитися американські пригоди, чи не так? Отож, скоро на українські екрани вийде стрічка, заснована на реальних подіях «Шпигунські ігри». Це екранізація одноіменної біографічної картини, головний герой якої Берг народився у Нью-Йорку в родині українських емігрантів. Він був досвідченим бейсболістом та зіркою своєї команди, однак, як не дивно, вільно володів всіма іноземними мовами. Тож відмінна фізична форма у поєднанні з витривалістю та такими неймовірними здібностями до мов зробили Берга ідеальним шпигуном. Яка місія впаде на його плечі, дивіться у всіх кінотеатрах Львова з 2 серпня. Днями мегапопулярний Дідьо приїхав до Львова, однак зовсім не з концертом, а зі зйомками нового фільму «Дідьо перший раз». Чули про нього? Відомо, що головним героєм буде сам співак, а також режисером та сценаристом. Нам вдалося завітати на закулісся зйомок, то що цього разу задумав артист, побачите вже скоро у сюжеті. Одного разу в чеському Брно стартував найбільший літературний фестиваль Центральної Європи. І відтоді 19 років поспіль впевнено крокує іншими творчими містами. Вперто оминаючи столиці з їхнім надмірним гамором. Місяць авторських читань пропонує велику розкіш зустрітися віч-навіч читачеві і автору, познайомитися з текстом в оригіналі, почути написане і розпитати про все, що завгодно. Отож, цьогоріч в межах фестивалю до Львова завітали гості з Чехії, Словаччини, Польщі, України і Туреччини. Тому вже скоро багато цікавих деталей чекайте у нашому тижневому сюжеті. Починайте свій тиждень правильно разом з програмою «Львів Арт». Саме тут ви знайдете добірки найкращих заходів та новини Львова, що неодмінно зроблять ваш вечір незабутнім. Дивіться нас щодня на телеканалі «Правда тут Львів», а також підписуйтесь на нашу сторінку в Ютубі та долучайтеся у соціальних мережах. З вами була Тетяна Іванів. До зустрічі. Па-па!